Овен. Сьогодні зірки рекомендують не метушитися і не займатися всім потроху, а доводити почати до кінця. А зараз просто постарайтеся створити більше порядку у своєму житті. Тілець. Підтримуйте своїх партнерів. Зараз всі життєво важливі питання вирішуються тільки за їх участю. І розвиток подій залежить від їх ініціативи та активності. Для вас головне – створити належні умови, залучити зв'язки. Зірки радять також не брати участь у плітках і пересудах. Близнюки. Налаштуйтеся на пошук інформації, корисної для вашої роботи. Хороший день для консультацій, нарад, листування, зустрічі з діловими партнерами. Рак. Дивіться на події, що відбуваються з практичної позиції. Дійте строго в рамках завдань, які ставить перед вами життя, виконуючи свій обов'язок і використовуючи дарунки долі. Лев. Прикладіть сили до того, щоб упорядкувати складну ділянку роботи. Також зірки радять вам домогтися визначеності у справі, яка викликає сумнів, або зайнятися генеральним прибиранням будинку. Діва. Прислухайтеся до своїх найпотаємніших думок. Саме вони направлять вас на правильний шлях. Це не буде вам багато чого коштувати, зате результати порадують. Терези. На цей день можна планувати складні справи, поїздки, виступи. Настрій дня може різко змінюватися. Атмосфера буде напруженою і конфліктною, або ж азартною, залежно від цілей та інтересів, які вас об'єднують з оточенням. Скорпіон. Ви усвідомлюєте наближення періоду інтенсивної активності, і цей день добре використовувати для переговорів, планування і розподілу навантаження. Відтинайте все зайве, яким би спокусливим воно не виглядало, інакше ви втратите контроль над важливими ситуаціями та справами. Стрілець. День більшою мірою підходить для індивідуальних занять. Займатися поточними справами, наводьте порядки скрізь, де це потрібно. Козиріг. Вас починають квапити, або ви самі вже спрямовані до нових справ та проєктів. Цей день може принести тимчасовий перепочинок. Постарайтеся знайти час зустрітися з друзями, поспілкуватися з тими, кого давно не бачили. Може намітитися нове ділове співробітництво або якийсь особистий інтерес. Водолій. Сьогодні краще орієнтуватися на справи і контакти, в яких вам не доведеться зосереджено займатися однією темою. Риби. Сьогодні доведеться діяти за обставинами, спокійно реагуйте на появу нових обов'язків або завдань. Є можливість вирішити проблеми або домовитися у спірному питанні. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня, на все добре!